Як там вижили? А я ось вийшов з нової пошти, ось вийшов і прямо перед новою поштою ось така машина. От. Я попрошу зараз підполковника Андрусєвича прокоментувати, де ця машина була. Де ця машина була? Да, а ну... Василь Миколаївич, я думаю, ця машина була на передовій. Можливо, а можливо десь попала вона під... А ну давай подивимося, Бачу, дивись тут. Дивися. Тут осколкові, тут і кольові, я отвори, блін, капець. А осколкові диві. Як люди вижили, от так, бачиш. Боже, як ти кажеш, її би зразу в музей, правда? Да, таку машину. Ой-ой-ой, а ну покажи. Дивись, це на капоті, прапор перебили, тварі кончені. Дивися. Сволочі. А ну ззаді є теж. Решето. Бач, ти помітив, а я не помітив. З усіх сторін били, дивися. А і це... справа, і зліва, і ззаді, далі осколки мілкі. А ось дивися, Саша, яке... А ось це куля, так, да, це, видимо, 5.45. Це якась снайперська. Напевно, 5.45 це залетіло. То а снайперська якась. Ні, не снайперська. Снайперська не така. Ну, це осколок такий. Ну, такий, ну, це не кульове, напевно. Так, да. Досталося і бідолах, дивись. А це явно повернулося. Зараз ми подивимося. Ні, це шрапнель, типу шрапнелі щось було. Шрапнелі? Так, да, напевно таке було. Скільки, та ні. Знаєш, воно як правило рубування, але це не кульове. Це не кульове? Воно кругле, так, да. Тут трохи рване воно, мені здається так. Бач, дивися, тут теж покосане, бач, кругленькими шариками. Це... Може бути міна, мон може бути. Мін, мон, так? Може бути мон, шариком пилим. Оце туди. Так, да. Ну я не знаю. Як вижити в такій машині, Саш? Ну я не знаю. І там на два тіні отвори болять. Де? А, наскрізь, наскрізь пройшло, а ну. Коля, ми відправили вже. Ну тут сквозник немає. Вже відправили. Вже не треба? Саша. Що? Коля може оплатити, як ти так? За одне ви казали, що це штампілька, чи одна? Ой, шість штук. Шість, сім, а де інші? А, воно все в одній. Все в одній. Друзі, ви таке бачили, я в Ямполі таке бачив вперше, а ти? Да, я такого не бачив, Ну це, бачите, номера не наші, це АН, я не знаю, чи це, яка це область. Це, напевно, звідти з Донеччини, з Луганщини. Мені здається так, я не знаю, чи це номера. Це твої? Це ваша машина. Іди розкажи. На хвилинку, піди сюди. Іди розкажи. Це познайомо. Ну, не запасів, займаємо сітками. Василь Володимирович – це заслужений волонтер, заслужений журналіст України. Волонтером працює з початку війни, 14 років. Ну, ми побачили оцю машину. Цю машину. А? Як нас, подарили? А, це подарували, так? Да? А хто подарував? Там на місці. Да? Під Волноваху люди. А. Під Волноваху? Це вони попали під роздачу, так? Да? Ні, просто ми стояли там рядом, вони говорять, забирайте, тому що говорять, нас все одно заберуть, ті жмуть. Всі пари. Ну, ми забрали. Ну, а як ви жили в цій машині? Чи вони історію цієї машини, біографії не розказували? Я був в цій машині. А? Я в цій машині був. Вона, ми забрали, вона ціла була. Вона ціла була? Так, да, це ж заново застікли в стекла, резину поміняв, нову поставив. А ви... Ну, це чим попало? Почіпав, типа моно щось тут шрапнель, так? Почала града, а потім мінольот. Та ти що? А я вже ж мотор цілий залишив. Цілий остався. Та ти що? Ну. Ще доїхав. Всю Україну проїхав. Молодці, ребят. А ти звідки? Я сам з Харкова. З Харкова? А тут служиш тут на кордоні в нас? Так, переїхав ось тільки що. Ага. Ну ти дивися, Саша, дивися, який тісний світ. Ми тільки що в Харків відіслали це. Дякую вам. Дякую. Коля, від душі і серця дякую. Дякую.
оплачує. І людина оплатила. Мали оплачити в Харкові, там, там моя племінниця жила. Ну, вона волонтер, вона готовить їсти. Ну, скажімо так, вона готовить, знаю, останні дані, порядка 16 тисяч порцій обідів для військових і для цивільних. Слухай, це, ну, це, хай розкаже про цю машину, я просто... Багато історій розказую, там дуже довго. Дуже багато, що я сказати, маю, що дітям показати. Ну, ну, да. Ну, розкажи хоч два, це саме цікаве. Саме цікаве? Так. Да. Я ж не знаю всі цікаві історії. Я не знаю, яку історію розказати. Ну, а люди, які, ну, були в ній, живі лишилися? Всі живі. А? Всі живі. Всі живі? Всі живі. Ну там, бач, там не си, невелика сила була удара, там навіть пробило снаружи, а внутрі там три, на всю... Ну, там тільки один або два осколки. Пройшло, бо бачу, попало там в праву цей дверку, карту. В праву дверку попало звідси. Внутрі один чи два осколки прийшло? Вилетіло, так. Да. Ну сила невелика. Ні, всі стекла пробиті були, ну всі живі. А, то це видно вон... Було 5 чи 6 приходів возле машини. Йо. Да, ну в різне время. Йо, йо. Дісталася, да. Ну хай їй пощастить. Вона десь зараз приписана, чи вона так між небом і землею? Ну як, ну дали людині, дали документ. Ми їздимо, повернемося туди, помидаємо назад хазяїм одаємо. І ще будете їздити на ній, експлуатувати буде? Да. Може би її десь в якийсь музей здати, а собі взяти новеньку. Після війни музей. Хто мені дасть новеньку? Ну, а давай я в кліч таку кину, що хто хоче таку машину з багатих людей. Ні, ми назад хазяєвам йдемо. Назад хазяєвам. Нам дали, ми назад їм йдемо. Просто вони під окупацією зараз. Вони під окупацією? Так, да, зв'язку з ними немає взагалі. Ага, то вони не хотіли, щоб воно сепаром доставити. Ну, да. Ти кажуть, забирають. Це якраз слідуючий населений пункт після Волновах. Ага. Були Волновах якраз. То у вас такі плани, щоб потім віддати цю машину? Так, віддати. Все нам. Да. Саша, ти таку чув історію? Да. Така душещипательна історія. Зараз покажу мою перву ніву. Ай, ну, ну. З танка попали. Оце то да, так. А ну-ну. І що? Станка попала в Волновахи. Перші дні в Волновахи. І що, і вона так і сталося. Жива? Ні, так і сталося. Так і сталося там? Да. То Ніва, Шевролі? Так. Да. Ага. Це перша його, він на ній. І це, там лишилося, Саша. Да. Це лишилося. А там десь потім. Як звати? Женя. Жень, ну хай тобі, дорогенький. Щастить, ти герой, герой. Аби хтось оцінив, да. Не цінить. Все, слава Україні. Героям слава. Ну, поки дивляться, передивлялися. О, приїхала поліція, перевіряє машину. О, поліція, лямполя, перевіряє цю машину. Женя розказує їм, показує. Женя, ти розкажи їм про Волноваху. Ну, може вони там не були, ти не знаю. Що ви робите? Знімаю. А ви знаєте, що військовий стан заборонено знімати? Чи не знаєте? Ні, не знаю. Сховайте телефон. Телефон, я вам кажу, сховайте, ви розумієте. Мене знімати не треба. Мене знімати не треба. А ви знаєте, що військовий стан заборонено знімати? Чи не знаю? Ні. Ой, ти мій мандрас.
І все, мене знімати не треба. Що случилось? Та він знімав тут. Поліція прийшла, перевіряла, він знімає. А він типа знімав. А начальник патрульної поліції взяв, забрав телефон.